ближе, ближе. Тип. Тип. Ще. Тип, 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 тип. Дай пальчика, дай. Дай пальчика, ну. Дай пальчика. Цана, Сашечка. Цана, Цана, погладь Сашечка, ну. Типа, типа. Дай, ну, а, ціпи, ціпи. Ой. Ти, ціпа, втикай, втикай. Ну, лови, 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 лови. О. Їй візьми за носа її, за носа типу. Тип, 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 тип. Де вушко, ціпі, де вушко? А в ціп іде. Надій в ціп, візьми ціпу за ногу. Вчора її за хвоста як трибушне. Так? Ей, якась вигода. Насвари за пальчиком її. Ну. Бах, бах, бах її, бах, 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 бах. Бах, бах, бах. Бах, бах, бах. О! Ну, бах, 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 типу, бах. Бах. Проганяй її, ну.